наш ранковий ефір приєднався Анатолій Маляров, головний режисер цієї миколаївської студії, миколаївського телебачення. У 1960-69 роках перший раз був 9 років, другий раз 1972-1988. Працювали і працювали. Окрім цього, режисер, письменник і просто талановита і цікава людина. Знайомтеся. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Отже, хотілося б дізнатися вашу історію, як ви потрапили на Миколаївську, нашу студію телебачення. Як розпочалася оця ваша історія із нашим телебаченням? Тільки Миколаївська чи взагалі режисура? Ну, давайте коротесенько про режисуру, а потім все таки про нашу студію. Да. Працював в селі Маринівка помічником конюха. Так. Подивився, приїхав в Миколаївський театр, приїхав і у нас в амбарі грав виставу. Я подивився і подивився, чи я мені тут у багніт, чи може поступити в Київський театральний інститут. Поїхав. Конкурс був невеликий. 251 людина на 7 місць. Але був такий великий актор Шумський Юрій Васильович, якщо пам'ятаєте, Галушку грав. Він один за мене проголосував, але сказав, оцього дурня треба взяти, з нього вийде толк. І ото я закінчив театральний інститут, працював в Києві режисером, не було квартири, перевели в Дніпропетровськ, дали квартиру, там працював 2 роки на телебаченні з телевізійним нахилом. І потім сюди приїхав. Тут було що добре, ми були всі темні, я один був зі спеціальною освітою, не знали навіть правил, що можна, що не можна, що партія скаже, те й робили, перелякані всі були. І я був щасливий, я міг брати, які хотів п'єси і ставити, як хотів. Думали, що це так і треба, бо немає Господа на небі. Тобто ви такий ще новатор був, да? Всі свої ідеї ви втілювали? Ідеї, я не знаю, як це називається, але я жив цим, мені було цікаво. І я в 26 років, що дало телебачення мені? Скажу як обиватель. Значить, дало одразу в 26 років звання головного режисера, квартиру і звісність, як нашу популярність нашої мови. І ото мене живило, і працювали ми тут. Одна була, перші 7 років одна наша програма була. Ото як приходили десь о 9 годині і йшли о 12 вечора. Що це була за програма? Що це за програма? Да. Ну, 2 фільми крутили обов'язково, тому що заповнювали. Я ж отож якісь вистави, актори тут збігалися, і таке свято завжди було. За копійки працювали, бо слава це ж, Боже, тепер телебачення, так сказати, перейшло на політику. А тоді було багато цікаво. Не завжди, і не да, все, є цікаве, ви праві, є цікаве. От. А тоді це сходилось цікаво було. Просто такий був тихий і милий байрам, що ми були в якійсь мірі щасливі люди. От. Значить, 2 фільми, обов'язково 4 рази новини давали. Ну, новини починалися, йдучи на зустріч пленуму, або на зустріч з'їзду, або виконуючи рішення пленуму з'їзду, в общем, цю ахінею. І переписували з газети «Останні вісті», Володаченки були, по селах їздили. Але я став розганяти. Їдьте по селах, дивіться, як там люди живуть і так далі. І трошечки було оживлено. От. Думаю, що телебачення принесло сюди ну, якусь певну духовну, ну, збагачення духовне. Все-таки, що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що ще щось люди узнали, окрім своєї коморки, бідності післявоєнної, 60-х років. Якесь спілкування було, окрім дружини і сусіда, там чи за межу в селі, і ще хтось розумніший в кадр попадав і приходив. Поряд з цими людьми, що я кажу, що на зустріч з'їзду чи там проти кого, з'являлися люди, які, ну, крім, крім релігії, багато духовного давали від мистецтва, від літератури. Так, але ж це складно було. Дивіться, в 59-му відкрилася наша Миколаївська студія, в 60-му ви потрапили сюди працювати, відкривати, розпочинати, зачинати оці такі основні аспекти. Це складно було. Що найскладніше було, розкажіть. Зараз скажу, але ж мені було не 87, як зараз, а 26, 7, 8. Дивлячись на вас, різниці, я думаю, невелика. Спасибі. Найскладніше було, це переконати людей бути природніми. Всіх починаючи з голови комітету, з директора, з секретаря обкому партії, просто бути природніми.
які вони є, як оце ми з вами, Ірина, зараз. Так. Тоді ж того не було. Сідай і каже режисер. От зараз Юрій Борис заглянув і каже, ну, блядь, сідайте там. А тоді ж раніше було, так, ви, будь ласка, говоріть, але своїми словами, але строго по писаному. Так, так. І попробуй живи. І ото я б і не боровся. До речі, щоб було легше, оце книжечку цю, бачите, 400 сторінок. Це передостання моєї книжки. Тут перша повість називається... «Покаянні записки лузера». Я на перевірку по-кацапськи поки що пишу. Так, давайте, так, без от, уточнень таких. Так. Так, оце тут ви можете прочитати все те, що я зараз не можу за 10 хвилин розповісти, а там ви начитайте. Тут багато гумору, багато правди. І оті складності, і оті втрати. Люди ж і помирали, і, ви знаєте. Але віддавалися повністю. От приходили і вночі уходили додому. Да, і так щодня. І ми були наївні, як древні греки. Ми думали, що ми вершимо якусь справу. Наче хіба це не так було? Я думаю, а що... А хто знає, на когось, мабуть, так. Бо зараз зустрічаєте, ой, ви мені те казали, а ви мені те. Тож люди ті, котрим зараз 60, вони тоді так. Діти були, вони щось брали від нас. Я думаю, що телебачення зіграло свою позитивну роль велику тоді, 60 і 70. До речі, Ірочка, я вас поправлю, і хто ще. 13 листопада лише відкрили студію, бо обком сказав до Нового грудня року. Може, грудня, грудня, пробачте. Грудня, так. Бо обком сказав Всеволоду Барабашу, начальнику центру, щоб нам, ми цього року, він відкрив, попрацювали два роки і закрили. І вже, як я приїхав, ото, ну, по весні почали, я приїхав весени, от, ото вже почали майбутнього, ну, який там вже рік, 60-го року, вже по-справжньому. До речі, до цього, може, ви не знаєте, до цього ще не було телестудії, а люди ж хотіли бачити, і ті ж маленькі КВН, телевізори, хтось купляв, так, до літака чіпляли антенну, і він літав отут навколо над містом, і люди щось бачили. Але які люди? Лапкомовські, там, Горкомовські, ті, хто міг замати. Якби ви знали, яка це ницість була, яка бідність була це. Так, варто вам було деякий час полишити наше миколаївське телебачення. Повернулися ви у 72-му так. році. Що робили за цей період і як все ж таки знову так трапилося, що ви почали так. працювати? Значить, справа була така, що ото в 68-му році війшли великі совєтські війська в Чехію, а в мене бабця по татові в чеська німкеня. І тут ці чехи сволочі, чехи. А я виступав на землю, як ви смієте? Я ще думаю, ви, може, ви сволочі. Ну, і, значить, давайте стали... ось таких уточнень, я вас дуже так, прошу. Під'їдать почали. Так. Я кинув заяву і пішов в театр працювати. Але працюючи 5 сезонів в театрі, чи 4, чи 5, от, я тут ставив вистави. А, тобто паралельно? Не міг я від цього обійтись, бо телевистава це для мене була... Ну, це, до речі, Миколаївська студія телебачення, перша з периферійних, окрім київських, почала робити телевистави. І вони йшли на Київ, йшли 13 вистав моїх, на Москву 4 і за кордон навіть. Ну, це визначить це масштаби. Це говорить так, про те, що... Так, заговорили про Миколаївську так, студію. Так. Появилась Миколаївська студія. От. І я вважаю, що і цим самим ми місто трошки... Підняли, і знаю, що місто корабелів, але ж як випускають військові кораблі, то мовчать. А тільки, ну ви знаєте так. краще мене, ви журналісти. От. А тут стали знати і Миколаїв. Ширше ставив. Ну, а повернувся як, ну, треба старий, тоді старий. Ну? Треба спец, треба. Іди до нас, Василь Йосипович Антоненко. Позвонив Толя, давай зустрінемо. Ти повертайся, не валяй дурака, вже забули про Чехію, 5 років минуло. Оце я повернувся. А вже знову попрацював, скільки там, 15 чи 17 років. Тобто в загальному у вас виходить 25 років на Миколаїв? Тут 25, в Дніпрі 2, в Києві 2. Ну, це 30 років десь на телебачення. Ну, я чого читати, другий раз вигнали колектив, проголосував. Чому? Тому прийшло, помните, 80... А, вас не було 88? В якому році? 88-го року. Не було? Мене ще не от, було. Біда. Я, да. Помітилась якась примара свободи, якась демократія. Ну, і я ж ніколи не був комуністом, і зараз ні в якій партії. Прекрасно. Я, так сказати, хоч і дулі в кармані, але став бурно добивати, щоб уже совкове все відмести. І почалась гризня.
Почала грізня. Тобто ви людина, яка не боялася говорити, відстоювати свою думку. І, на да? той час вже син був за кордоном, на той час, а мене хоч КГБ таскали. Так, про, давайте про телебачення ще більш детально. От з таким колосальним досвідом. Що б ви хотіли донести нинішнім зараз? От режисер... Спасибі, Іра, за це питання. По-перше, кинути оцю грізню. Повірте моєму досвіду, за весь час нашої незалежності, оце перший порядний президент появився. Давайте про телебачення, що б ви хотіли донести? Про телебачення гризуть з усіх боків, купляють програми, сажають людей безсовісних в кадр, і вони, перше, оце прямий, подивіться на прямий ефір київський, хоч ви на нього ми не зараз в Миколаєві знаходимося. Давайте так... про нашу миколаївську студію. Вашим колегам-режисерам, майбутнім режисерам, журналістам, у вас колосальний досвід. Дайте їм, щоб вони почули, що вони ви хочете їм? Не зможу, це ж треба мати гроші, мати дружбу з акторами, щоб тут щось ставити, робити, щоб тут товклося. О, на цій площадці 100 квадратних метрів, у мене 4-5 вигородок було. Треба, щоб людям в душу вносити те, чого в них не вистачає. А не вистачає оптимізму, не вистачає посмішки. Красивих дівчат багато, підгримирують, гарні посади і говорять. Але що вона говорить? Говорить, як правило, те, що там сидить скучний редактор, написав. А хоче, щоб органічні люди тут появлялися, і незалежні люди, культурні, культурні люди з вишуканою мовою українською, українською підкреслюю, хоча не українець за нацією. От. І взагалі любов до людей. А любов до людей – це не ципочка-рибочка, не дитиночка моя, а повна повага рівності з ними і ними перейматися. Знайте, що вони вдома в себе на дивані дуже розумні всі люди. І людей треба поважати і піднімати від того сілого, що вони мають на сьогоднішній день. І ще, Миколаївська студія, хоч ви питаєтесь, як внушати, вбивати людям, як внушати по-українськи мові? Людям толкувати, що не думайте, що в нас так погано. Які ми не є, але ми не голодні, і нам все-таки тепло порівняно. Я бідна людина, я ніколи не звань ніяких не мав, нічого, живу на маленьку пенсію. Але я щасливий, по-перше, я незалежний, по-друге, все-таки якесь тепло, якісь люди, ось хтось мною цікавиться. Ось я скажу, книжки, вже 26 книжок вийшло, і причому читають. Головне, що я щасливий, по-п'ять, по телебачення, бо там багато про телебачення, що не лежать книжки на полиці. Є попит, а якщо є попит, да, то ви даєте да, те, що люди від вас хочуть. Да. Антон Андрійович, я... Ви мене настільки зарядили енергетику, я щиро вдячна, що ви завітали, що я з вами познайомилась. Я чула про вас багато, але оце спілкування, ну його дуже мало, дуже швидко летить час. Ви значна людина, людина, якою можна вчитися і черпати якісь уроки із кожного слова. Анатолій Маляров – головний режисер, письменник. Я можна скажу, що і навіть і актор. Можна я вас є, так? Ну, актор, ну, є у вас. На клітку ставили іноді там. Працював на нашій Миколаївській телестудії з 69-му, 60-й, 69-й рік, 72-й, 88-й. 25 років – це лише тут, у Миколаєві. А історія могутня і потужна. Я вам вдячна. Thank you.